Міжнародний день музики – це і день філармонії, і де, як не у цьому закладі, шукати людей, які присвятили своє життя саме їй. Серед них Володимир Павліковський, заслужений діяч мистецтв України, композитор, художній керівник, директор балетної школи Вадима Пісарєва. Музику і взагалі любов до музики має майже кожна людина, але Бог нагороджує когось більше, когось менше. Ну, і я в то числа, певно, попав, що трошки більше. Музика – це життя, і не тільки його, але й усієї філармонії, переконаний Володимир Павліковський. І нам тут цікаво в цьому житті, в цій атмосфері, в цій державі музичній. Нам цікаво, і ми живемо в проголоді, як можемо, і без грошей, і без нічого. Але живемо, бо ми це любимо. Філармонія – це професійна музика. Кожен із колективів та виконавців має свого слухача і глядача. Публіка ж постійно зростає у якісному та кількісному плані і вимагає росту від тих, хто на сцені. Філармонія – це живий музичний організм. Він і тим цікавий, що коли ти приходиш в світ музики. Це то саме, що десь у консерваторію, в який любий мистецький заклад. Ти заходиш, всюди щось грає, хтось грає, щось звучить. Оце є життя. А ще Володимир Павліковський пишається дочкою та онукою, які також стали музикантами. І тішуся з того, коли моя онука вже стала 3 рази лауреатом міжнародного конкурсу, їй тільки 12 років. Піаністка. І я з того тішуся, бо вона також почала писати музику. 5 років тому Володимир Павліковський та Вадим Пісарєв відкрили єдину в Україні балетну школу при філармонії. У ній займається більше 100 дітей. Школа має численні нагороди та грамоти з українських та міжнародних фестивалів. На думку заслуженого діяча мистецтв України, любов до якісного мистецтва дитині можна прищепити лише тоді, коли батьки самі захоплюються ним. Ми вступаємо у веру якісного суспільства, яке планує йти в Європу і йде, швидко йде. Я рахую, що в Європу треба йти з якимось певним професіоналізмом, відчуттям гордості за державу, за націю, за те, що ми робимо. Віталія Васильчук, Андрій Левків, новини телеканал «Раї».